Що ж, третій організатор п'яних вечірок Андрій Ярина вийшов з-під варти. Про це повідомили у Київській обласній прокуратурі на запит Суспільного. За нього внесли майже 300 тисяч гривень застави. Прокурор наполягав продовжити запобіжний захід у вигляді безальтернативного тримання під вартою. Втім, Голосіївський районний суд задовольнив клопотання частково. Обвинувачений має носити електронний засіб контролю, не виїжджати без дозволу суду з населеного пункту, в якому проживає, і не спілкуватися зі свідками та потерпілими, а також здати на зберігання закордонний паспорт. Перші двоє організаторів вийшли під заставу в березні та заплатили по 402 тисячі гривень кожен. Йдеться про Ярослава Домбровського, якому інкримінували розповсюдження порнографічного контенту, і Олега Захарова, якого підозрюють у сексуальному насиллі.